Різдво Христове, ангел прилетів і велику радість людям говорив. Ви, люди, святкуйте в цей день, колядуйте в день Христового Різдва. Я лечу від Бога, радість вам приніс, що вертеп і темні народись Христос. Скоріш поспішайте младен, ця вітайте новонарожденого. Пастушки в печеру перше всіх прийшли, у яслах на сіні Господа знайшли. Стояли, співали Христа, вихваляли і святую матір Його. Люди всі устріли ясною зорю, прийшли поклонитись Богу і царю. Богу поклонились царю, дари дали лада смирно і золото. Ірод це почувши, крепко з лістю упав, по цілому світу військо розіслав. Дітей всіх побили мечі, притупили, а Христос навіки зостався. Всі ми согрішили, спаси дорогий, всі ми люди грішні, ти один святий. Прости, прогрішення дай нам, обновлення в день Христового Різдва. Вінчуємо вас щастям, здоров'ям, святим Рождеством з Ісусом Христом. Від теток до нарік, від нарік до століт, а від століт скільки Бог допоможе.